меня схватил какой-то дядя или тетя, ты должен провернуть руку за его пальцем, вот так. Если он тебя схватил за плечо, то ты должен сделать вот так вот. Навички самооборони демонструє 9-річна Катерина Пархомова. Дівчинка каже, потрібно вміти постояти за себе. Наприклад, до тебе там постучав якийсь незнайомий дядько, ти повинен робити тому, чому тебе вчили, або тебе схватили за руку, то ти можеш сам себе захистити. Але якщо ти в школі, то не можна бити так, як нас учать на самообороні, тому що від цього не залежить твоє життя і здоров'я. У третьому сезоні проєкту «Безпека дитини» взяло участь 10 груп по 15 дітей різного віку. Для малечі спланували 6 позакласних занять. Їм розповідали про правила безпеки, способи надання медичної допомоги, основи самозахисту. Цього року вперше для старших підлітків ввели лекції про сексуальну безпеку. Розповідала про безпечну поведінку при статевих стосунках. Як вони починаються, як вони можуть розвиватися, які там небезпеки підстерігають, інфекційні хвороби, венеричні хвороби. Діти всі різні. Є діти відкриті, готові до спілкування, а є дуже такі, застінчиві, і щоб відкритися, їм треба якийсь час. Треба бути трохи психологом, щоб з ними працювати. Цьогорічний сезон завершили врученням нагород та подарунків. За словами організатора проєкту В'ячеслава Сімченка, вже є плани на наступний рік. Будемо організовувати і четвертий сезон, оскільки на це вплинули іскристі очі дітей. Це в першу чергу і реакція їх батьків, мам, бабусь, татусів, які справді щиро дякують за цей проєкт. І навіть такий факт, що коли ми оголосили про набір цього року, всього за добу були укомплектовані всі групи. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.